Друзі, вітаю у польському місті Катовіце. Тут з перших днів війни приймають українських біженців. Я знаходжусь на складі гуманітарної допомоги від інформаційного центру підтримки біженців Катовіце. Ця організація допомагає українцям не тільки інформаційно, психологічно, чи допомагає розселяти наших людей, надаючи їм роботу. Тут також збирають гуманітарну допомогу, це продукти, це речі для гігієни, це ліки. Звичайні поляки приносять сюди свої продукти, також великі бізнесмени привозять гуманітарну допомогу спеціально для українців. Від першого дня війни фундація Інкорпора наставилася на діяльність інтервенційну, кризисову для хлопців з України, але очевидно również nastawiła się na pomoc, działanie na rzecz tych, którzy zostali na Ukrainie i dzielnie bronią swojego kraju. W związku z tym, oprócz takich działań, które realizujemy w punkcie informacyjnym dla cudzoziemców, który stał się punktem kryzysowym dla Ukraińców, oprócz takich rzeczy jak załatwianie formalności, zabezpieczenie zakwaterowania, wyżywienia, ubrań. Nastawiamy się na taką pomoc rzeczową, materialną. Mnóstwo rzeczy systematycznie konwojami jest przewożonych na Ukrainę i mamy feedback, mamy słowa podziękowania, mamy informacje, że jest to bardzo, bardzo ważna pomoc. Czy to na ważnym niektórych, czy to jest, może powiedzieć, Ми стояли ще з плакатами, і я Марту помню, вона говорила там про пункт, як там далі все. Я не помню, но уже через два дня у нас появилось желание стать волонтерами. Мы начали искать волонтерские пункты, и вот первый, который нам попался, это был наш. Мы пришли, и буквально в следующий день я вышла волонтерам помогать на инфолинии. Мы сидели здесь по 12 часов. Ну и буквально через пару дней присоединилась Аня, потому что вот она училась тогда, да. Да, было здесь очень тяжело. Здесь было миллион волонтеров. Очень-очень много людей. Здесь очень... У нас в день, мы тогда еще не вели отчетности, сколько, но здесь приходило... Около двух-трех. Двух-трех сотен. Как бы это грустно не звучало, да, привыкли. И это уже часть моей жизни, часть моей работы. Четыре, даже я скажу больше, пять месяцев изо дня в день мы находимся тут. И это стало нашей жизнью. Ну, у нас еще немає, мы просто оккупованы. Ну, в основном мы такие. Ну, конечно, наши тоже удивляют. Я Первый раз я была, у меня был прямой эфир, я по работе разговаривала. А выехала на початку березня місяця разом з донькою до Польщі, приїхала в Катовіці, ну тут і знаходжуся. Дочка, моя донька навчалась в Криворізькому коледжі медичному. Тут вона проходила практику в шпиталі медичному. Зараз вже здала екзамени онлайн і їй запропонували тут роботу. 90% речей приносять сюди поляки, одяг приносять, взуття приносять, приносять харчування, битову хімію приносять дуже багато. Дуже багато приносять, зараз тут немає, але ви можете побачити вживане, але випране, випрасоване речі, ліжечка для дітей у нас там є. Щось таке з Індії. В перші години ми вже приймали телефонні дзвінки про необхідність допомоги і з бажанням допомогти. Це були поляки, і ми записували інформацію, хто хоче надати допомогу, яку допомогу. І є розуміння, що тут я можу набагато більше зробити і допомогти, і стає воно в якійсь мірі легше, що справді тут є моя потреба і якась користь. Доктор, як то? З чим? Чи на 20?
W tej chwili mijają kolejne miesiące i w sposób naturalny ta pomoc musi się instytucjonalizować. To znaczy, to już nie pojedynczy ludzie są najważniejsi dla całej sprawy, a raczej instytucje państwowe, które, muszę powiedzieć, są niezwykle wytrwałe w organizowaniu pomocy dla Ukraińców. Są to zarówno samorządy, jesteśmy na Śląsku, w olbrzymiej aglomeracji, w której mieszka 4,5 miliona osób, gdzie mamy kilkuset tysięcznych miast, co w konsekwencji powoduje, że wszystkie instytucje samorządowe mają bardzo duży potencjał i duże możliwości, jeżeli chodzi o niesienie pomocy. Polacy pomagają we wszystkich możliwych obszarach. Przede wszystkim jest niezwykła życzliwość w stronę ludności ukraińskiej przebywającej w Polsce. Ja wielokrotnie wypowiadałem się na temat stosunków polsko-ukraińskich, ponieważ piastuję urząd honorowego konsula już od ponad 3 lat. Wielokrotnie powtarzałem w różnych wypowiedziach, że zaskakującym dla mnie jest fakt, jak niewiele konfliktów na tle narodowościowym jest między Polakami a Ukraińcami. Jest to naprawdę takie współistnienie o charakterze symbiotycznym, czyli absolutnie nie tworzy sytuacji konfliktowych. I teraz przy olbrzymiej ilości Ukraińców w Polsce również nie obserwuje się żadnych negatywnych zjawisk.